Литва закликала Євросоюз створити військовий Шенген. Влада Литви закликає керівництво Європейського Союзу створити військову шенгенську зону. Як заявив міністр оборони Литви Раймундас Каробліс, створення подібної зони дозволило б оперативно перекидати війська по території Європи, повідомляє Делфі. Проект військового Шенгену охоплює як спрощення процедур, так і інвестиції в інфраструктуру. Даний проект підтримують багато держав, його практична реалізація важлива як для ЄС, так і для НАТО, зазначив литовський міністр. За матеріалами сайту news.gr.com.